Слава Ісусу Христу! І того часу дивувалися люди словам ласки, що виходили з уст Ісусових, і говорили, чи Він не син Йосипа. І каже Господь, що нема пророка в своїй батьківщині. Ми дуже часто, знаєте так, дивимося на тих людей, які поруч з нами, і дуже тяжко, щоб посеред нас виріс якийсь великий вчитель або якийсь великий такий проповідник, якого ми знали ще як зріс, як він ще до школи ходив, як лізив до сусіда, лазив, крали там яблука із його любимого саду, билися з хлопцями там, розумієш, ще щось там чудили трохи. Ну, і люди знають, як ти виростав, думаєш, та що з нього може бути доброго? І через це ми не даємо рости тим людям, які поруч з нами. Ми бачимо, що Ісуса Христа каже, чекай, ну, а це не син Йосипа і Марії, кого ми знаємо? Як він говорить, я зійшов з неба. Тобто не сприймали. І Христос розказує навіть про того самого сиріця Наамана, який тільки він очистився, так? Або, каже, скільки було вдів за часів Ілії, так? Але він прийшов до вдови, прийшов до вдови із Сидон краю, і що там недалеко Серепт був така територія, та він туди був посланий іменно до цієї вдови. Чому так? Тому що вона нічого не знала про нього. Я собі думаю, так же само, знаєте, і про мене можна сказати, що якби я проповідував, наприклад, там, в своєму рідному селі, ну, мене би так слухали би, так як Василька, знаєте, там, який виріс в тому селі, всі там мене знають, ну, особливо ровесники мої. Та й так би слухали. Так хочу сказати кожному із вас, що через ото, що цей приклад Святого Євангелія дуже важливий для кожної нашої сім'ї, для кожної нашої родини. Бо через те, що то є наші діти, ми хочемо, щоб вони були найкращі, але ніхто так не принижує батьків, тобто дітей, як батьки. Ніхто так не принижує дітей, як власні батьки. Чому? Ви скажете, та ні, ми свою так любимо. Через те, що ви її так любите, і кажете, це наша дитина, ніхто так її не знає, як я, ми не даємо тій дитині можливості вирости. Не вирости, знаєте, там, 1,20 м, 1,60 м, ні. А вирости духовно, вирости в науці. І коли ми бачимо якісь такі духовні досягнення, дитина дуже гарно молить молитву, ми хвалимося перед людьми, що вона гарно молить молитву, але не для себе, що вона духовно зростає. І якщо дитина навіть проявляє якусь свою ініціативу, ми її ламаємо на корню. Ти ще мале, дурне, що ти будеш мені казати? Іменно на це Господь хоче звернути нашу увагу, що починаючи з нашої сім'ї, це наша найменша спільнота, але найближча, це наша сім'я. А далі йде спільнота церкви, так? І в церкві є малі хлопці чи дівчата, які підростаючи показують себе, свою приналежність до Бога, свою особливу духовність хочуть показати, але дуже багато людей по своїй, ну, скажімо так, м'яко, некомпетентності ми їх приглушуємо.
Ми не даємо можливості їм розкритися. Ми завжди даємо людям ярлики. І ці штампи нас обмежують. Хіба то не син Ісуса, хіба то не син Йосипа і Марії? Ми знаємо їх, ми знаємо хто. Та то Тесля, та це син того Теслі. Ми даємо ярлики. Ми знаємо, що якщо ти син Теслі, то ти не можеш бути якимось вчителем великим. Так же само ми, коли в селі, знаєте, десь хтось там з хлопців проштрафиться, і йому зразу дають ярлик, бешкетник якийсь там, або ще щось, або злодій там, десь там щось украв, якісь черешні у сусіда, все, злодій. І так взяли в зуби, і так воно ходить по селі. І в тому селі той хлопець вже всі знають про нього, хто він такий є. Він бешкетник, він злодій. Або брехун, або ще щось. Дали ярлик і все. І навіть якщо вже той хлопчина за якийсь там період часу, там тиждень, місяць, ну може навіть рік, кардинально змінився і більше то не робить. Ми далі продовжуємо його таврувати отим ганебним словом, яке було колись йому приліплене. Ми не даємо людині можливості покаятися. Ми не даємо людині можливості піднятися. Христос каже, що я можу через вас творити великі речі. Ви будете ісцеляти хворих. Ви будете каліг ставити на ноги своєю тільки присутністю. Але ви маєте зрости в Бозі. І кожен із вас, хто мене слухає, ви повинні собі запам'ятати, що не треба сумніватися в тій чи іншій людині і казати, та що то він може, що він там ще знає? Він ще тільки студент, нічого він там не знає. Знаєте, ви, може, знаєте більше, якихось енциклопедичних істин. Але тут йдеться про можливість духовного зростання. І коли ми будемо когось обмежувати через те, що він малий, через те, що він не з тої родини, ми будемо отой маленький пагінець, який тільки почав зростати, ламати його. І якщо ви зломите хоч один пагінець у своєму житті, тобто, хоч одну найменшу дитину ви не дасте їй духовно зростати, будете відповідати перед самим Господом Богом. Завжди вмійте бачити в своїм ближнім Ісуса Христа. Це найкращий приклад, коли я говорю до дитини, говорю як до маленького Ісуса. Коли говорю до старшої людини, говорю, як до Ісуса Христа, який прославився. Я бачу в ньому Христа. По крайній мірі, я знаю, що Христос за нього поклав своє життя. І я не хочу ображати цього чоловіка, бо якщо Христос за нього поклав життя, а я буду його ображати, то я буду ображати самого Ісуса. Але якщо я буду до нього відноситися, як бачачи в ньому Ісуса Христа, я буду давати можливість зростати. І наша земля наповниться новими святими. Святими проповідниками, святими чудотворцями, святими цілителями. Бог хоче оновити землю, але Він не може це зробити без людини. І ті, які мають це зробити, повинні називатися дітьми Божими. Всі, що мене слухають, ви є діти Божі. Тому будьте добрими, дійсними дітьми Божими. Зростайте в Бозі і дайте це, і дайте можливість робити це іншим. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!